работать. В плане с Азией не очень понятно, но вот, как я уже сказал, нам помогут производители устройств, игроки тех рынков, которые заинтересованы в сотрудничестве с нами. Ну, замечательно, желаю вам успеха. Надеюсь встретиться здесь с вами еще как-нибудь, когда вы, например, выгодно продадите свой бизнес, либо скажете, что американский рынок уже ваш. Напомню, что у нас в гостях был Андрей Дробитько, основатель и генеральный директор компании Sketch AR. В эфире радио Крым Реалии. В эфире совместный проект «Радио Крым Реалии» и Первого канала Украинского радио. В эфире «Радио Крым Реалии». Дневное шоу с Виталием Портниковым. Доброго дня, в ефірі Радіо Крим Реалії. У студії Віталій Портников. Ви слухаєте денне шоу. Радіо Крим Реалії в ефірі 24 години на добу, 7 днів на тиждень. У Криму ви можете слухати нас у діапазоні 105,9 FM. Кримчани можуть телефонувати до ефіру за безплатним номером 8 810 06 926. Для мешканців материкової частини України телефон студії 044 490 31 18. Гость ефіра. І гостем нашої студії сьогодні буде радник керівника Меджлісу кримсько-татарського народу, голова громадської організації Кримський інститут стратегічних досліджень Арсен Жумаділов. Вітаю, пане Арсене. Перед тим, як розпочати нашу розмову, я хочу зараз звернутися до нашого кореспондента Антона Наумляка. Він знаходиться в Криму і розповість нам, як відбуваються заходи до річниці депортації на півострові і що було з людьми, яких затримали на акціях на анексованому півострові. Будь ласка, пане Антоне, вітаю. Здравствуйте. Что же происходит все-таки вот сейчас, скажите, Антон? На момент у памятного камня в сквере около железнодорожного вокзала в Симферополе проходит акция. Сюда приходят буквально сотни людей, приносят цветы с крымско-татарскими флагами. Не только крымские татары, но я вижу здесь и активистов Украинского культурного центра, например. Все приходят сюда, проводят дуа, возлагают цветы. Очень много полиции стоят вокруг. Это не оцепление, но такими небольшими кучками, я так примерно насчитал несколько десятков человек. Вчера вечером в районе Ак-мечети в Симферополе проходила тоже акция, это традиционная акция перед Днем памяти депортации «Зажги огонек в своем сердце» или «Памятная свеча». И около 20 молодых людей были задержаны во время этой акции, их доставили в разные районные отделы полиции, не стали составлять на них протоколы задержания, какого-то правонарушения. Тем не менее, в нарушение даже российского законодательства у них сделали дактилоскопию, то есть сняли отпечатки пальцев, отпечатки ног, взяли образцы ДНК, ну то есть совершили с ними действия, которые там совершаются с уголовными преступниками. Почти всех освободили ночью. Я вот ушел от Киевского районного отдела полиции в 3 часа ночи, когда оттуда всех уже отпустили, в том числе и несовершеннолетних. Но одного человека оставили, ему вменяют неподчинение приказам полиции, это 19.3 Кодекса об административных правонарушениях Российской Федерации. Очень долго к нему не пускали сегодня утром адвоката, наконец он прорвался, сообщает о том, что составляет сейчас протокол. По всей видимости, начнется судебное заседание, которое было назначено на 9 утра, и вот до сих пор еще не состоялось. Хотя в суде заявляли, что заседание уже началось. Ну вот на самом деле человек находится в заключении до сегодняшней минуты, с вчерашнего вечера. Дякую, Антоне. Дякую. От, пане Арсене, ви бачите, що, в принципі, те, що розповідає мій колега з Криму, мені нагадує повернення у якісь там, знаєте, навіть не у 90-ті, а у якісь 80-ті роки.
коли будь-які спроби відзначити дату виселення кримських татар та інших корінних народів Криму з півострова завжди сприймалися радянською владою як така ворожа пропаганда. Коли самі ці факти приховувалися, коли люди, які приїздили до Криму, затримувалися, і в інших містах колишнього Радянського Союзу намагалися репресувати учасників відзначення цієї дати. І, по суті, ми з вами знаходимося ось в такому, просто є свідками такого минулого, і все це було б добре, якщо це була б кінематографічна стрічка, але насправді це те, що зараз стосується долі кримськотатарського народу, його виживання в Криму. І тут виникає завжди питання, коли такі дії відбуваються під час річниці депортації, якими взагалі є плани окупаційної влади щодо подальшого співіснування з кримськими татарами на півострові. Дійсно так, і взагалі заборона на 18 травня, якщо так можна сказати, це було одним з перших кроків окупаційної влади проти кримськотатарського народу. Пам'ятаємо, ще в 2014 році, відразу після агресивних дій Росії проти України в Криму, окупаційна влада, вона заборонила проведення меморіальних заходів по 18 травня в Сімферополі в центрі. Замість того вони запропонували провести ці заходи десь на околицях Сімферополя. Це було для нас вже тоді сигналом того, що насправді оця та риторика, якій в принципі ніхто не вірив, але щодо того, що кримські татари знайдуть якийсь прихисток в обличчі Російської Федерації, що все це є брехня, з того часу і до сьогодні, 18 травня, для окупаційної влади це є така червона ганчірка. Вони намагаються, скажімо так, загнати відзначення цієї дати в якісь межі, які для них зрозумілі і комфортні, і тому все те, що виходить за ці межі, вони дійсно так реагують репресивно. А в що може Меджліс цьому протиставити? Взагалі, що можуть кримські татари протиставити? Але ж мова йде про реальну таку поліцейську машину, яка, мені здається, працює набагато більш жорстко, ніж навіть репресивна машина на території самої Російської Федерації. Все правда, дійсно, Радянський Союз, попри все, намагався показати себе такою собі силою добра і транслювати такий імідж назовні. Російська Федерація вже навіть і не намагається, насправді. Тому дійсно десь ситуація гірша. Що кримські татари можуть зробити, вони в принципі це і роблять. Да? Тобто навіть вчорашня акція або сьогодні, насправді ціла низка заходів і акцій, коли кримські татари просто виходять, коли вони покладають квіти до місць визначних. Все це є проявами того, що кримські татари в жодному разі не дозволять стерти пам'ять про 18 травня або не дозволять його перетворити на якийсь такий офіціоз. В Україні зараз дата виселення кримськотатарського народу відзначається на офіційному рівні. Вона цікавить багатьох представників суспільства, громадськості. Однак ніде правди діти, мені здається, що до анексії Криму це була швидше локальна дата. І українські політичні сили навіть націонал-демократичного спрямування намагалися, не те, що не намагалися, просто не дуже її помічали, якщо так чесно скажу. Дійсно так, як і в цілому українська держава не дуже помічала кримсько-татарську проблематику, так і 18 травня це була локальна подія. Були деякі винятки, як, наприклад, в 99-му році, коли була величезна хода по всьому Криму, коли тодішній президент Леонід Кучма був змушений все ж таки легітимізувати Меджліс кримськотатарського народу. Тоді, власне, була створена Рада представників кримськотатарського народу при президенті України. Але, мабуть, це був виняток із загального правила, бо на загал це було нецікаво. З 2014 року, дійсно, українська влада змінила своє ставлення до і 18 травня, і кримсько-татарської проблематики в цілому. З того часу, 18 травня, і депортація кримсько-татарського народу була визнана Верховною Радою України геноцидом кримсько-татарського народу. Для нас це є дуже важливо, бо сьогодні ми вже говоримо не тільки про те, що треба поновити кримських татар в правах, а ми говоримо про те, що треба всі ті наслідки геноциду кримсько-татарського народу, які ми зараз маємо, їх подолати. І саме на цьому має сфокусуватись, і в принципі сфокусувалася українська держава сьогодні. Яким чином? В першу чергу, відновивши наші колективні права, побачивши нарешті в кримських татар той корінний народ, який має право на самовизначення в Криму. Кримські татари про це право заявили ще в 91-му році. Тоді для української держави воно було незрозуміло, десь хтось його тлумачив для себе як таку собі загрозу, і це використовували російські сили. Так ось сьогодні ми говоримо про те, що все ж таки наше невід'ємне
природнє право кримськотатарського народу на самовизначення, воно має бути реалізовано. Воно буде реалізовано у жорсткій відповідності до міжнародно-правових норм, воно буде реалізовано не порушуючи, а навпаки, насправді посилюючи територіальну цілісність і державний суверенітет України. Що я маю на увазі? Коли буде утворена кримсько-татарська автономія в межах Кримського півострову, тоді ми вже говоритимемо про те, що Російська Федерація порушила не лише територіальну цілісність української держави, суверенної держави, але вона порушила і другий основоположний принцип міжнародного права, а саме право народів на самовизначення. Ну, з іншого боку, погодьтеся, стільки років існувала Кримська автономія, і ця автономія взагалі не існувала в незрозумілих рамках. В чому сутність була Кримської автономії, ніхто ніколи не говорив в самій Україні. Чому, скажімо, там, Крим – це республіка, а Херсонська область – це область. Не було ніякого пояснення. І сам Меджліс кримськотатарського народу не ставив грубо питання про зміну характеру цієї автономії стільки років поспіль. Насправді ставив, якщо ми подивимось навіть на протоколи засідань сесії Курултаю кримськотатарського народу, питання по автономії, воно порушувалось дуже часто. І навіть коли було ухвалено Конституцію України, є такий запис, що делегати Курултаю вітають українську державу із тим, що нарешті є Конституція як основний закон цієї держави, але з іншого боку вказують на проблему в розділі 10, бо Автономна Республіка Крим виписана не так, як вона мала б бути виписана, якщо б вона відображала право кримськотатарського народу на самовизначення. Дійсно, може, це не було актуалізовано на національному рівні і на міжнародному рівні, але в першу чергу не через те, що кримські татари не хотіли, а через те, що не могли, не були ресурси. Що зараз от можна зробити, якщо ми вже торкнулися цієї автономії, для того, щоб наша з вами розмова не обмежувалася якимись гаслами чи думками про те, що було б варто зробити, а для того, щоб це дійсно стало частиною, скажімо так, конституційного поля України. Тому що мені, скажімо, не здається, що в чинному парламенті є достатньо голосів за зміни, про які ви говорите, і тим більше в мене немає враження, що це буде сприйнято наступним складом Української Верховної Ради. Тому що в мене взагалі немає великих сподівань на те, що наступний склад Верховної Ради України буде конструктивнішим за нинішній. На це питання я кажу, шанси невеликі, але високі, як ніколи. Насправді, ми сьогодні підійшли вже впритул до того, що вже скоро президент України зможе подати цілісний, якісний текст, проект розділу 10, де напрацьовані всі ті зміни, на яких наполягав і Меджліс кримськотатарського народу з одного боку, і з іншого боку, які повністю відповідають і міжнародному праву, і абсолютно конгруентно і органічно вписуються в національне право України. Ви знаєте, що була створена робоча група Конституційної комісії минулого року, в травні 2017 року. Вона відпрацювала. Станом на сьогодні вже є затверджений текст цією робочою групою, який, я сподіваюся, або вже переданий, або днями передається секретаріатом Конституційної комісії, власне, Конституційної комісії для більш широкого його обговорення. І коли Конституційна комісія його затвердить, то я сподіваюся, що вже ніщо не заважатиме президенту України внести проєкт змін до Конституції в частині розділу 10 до Верховної Ради України восени. Ну так, але голоси. Голоси на перше читання, я думаю, що вони будуть. Тобто буде 226 голосів. Цей проєкт піде у Конституційний суд для отримання висновку. Я сподіваюся, що висновок буде так само позитивним, бо, як я сказав, над цими змінами працювали дуже серйозні юристи, відомі конституціоналісти. Маємо якісний текст, я сподіваюся, що буде позитивний висновок. Так от, щодо другого читання, в нас дійсно є побоювання, що 300 голосів не збереться, але в нас є, скажімо так, план Б на такий випадок. Він заключається в тому, що ми ці зміни до Конституції подаємо пакетно із проектами законів. 2 проекти законів про корінні народи в Україні і про статус кримськотатарського народу. Для того, щоб, якщо в нас і буде певна, скажімо так, затримка із змінами конституційними, щоб ми проголосували закони, де будуть відображені всі ті норми, які були запропоновані у конституційних змінах. А скажіть, будь ласка, от ви працюєте зараз як Меджліс з депутатами Верховної Ради, розумієте їхні взагалі настрої, на чию підтримку ви можете розраховувати, з ким ще потрібно там працювати, щоб переконувати, йде такий процес? Ми починаємо цей процес. Річ у тім, що донедавна не було тексту, який був би затверджений робочою групою. Сьогодні він вже з'явився. Насправді це є дуже-дуже свіжа історія. Лише минулого тижня
він був вже остаточно затверджений. Тому ми цей процес починаємо. Всі сили, які позиціонують себе в Верховній Раді як демократичні прозахідні сили, вони готові, в принципі, сприймати нашу аргументацію. Я не можу сказати, що вони всі одноголосно готові вже голосувати. Ми ще не працювали із силами, скажімо так, які періодично входять у ситуативну більшість, але при цьому не вважаються коаліцією. Ми з ними ще не спілкувалися. Я не знаю, яка буде реакція з їхнього боку. Давайте послухаємо дзвінок. Так, говорите, пожалуйста. Кажіть, будь ласка. Алло, здравствуйте. Здравствуйте, говорите. Алло. Говорите, пожалуйста. Скажите, пожалуйста, когда Украина приняла закон о реабилитации крымских татар? Коли Україна ухвалила закон про реабілітацію кримськотатарського народу? Да, це йдеться, мабуть, про закон про відновлення прав осіб, депортованих за національною ознакою. Він був ухвалений в квітні 2014 року. Тут ми маємо розводити дві речі. Те, про що ми казали зараз, це є наші колективні права всього кримськотатарського народу. Відновлення наших прав як депортованих осіб, воно йде за іншою законодавчою логікою. Є вже відповідний закон, він ухвалений, він чинний. Єдине, що цей закон, він де-факто не надто активно працює, тому що активно він запрацює вже після деокупації. А от скажіть, як буде функціонувати влада в автономії, якщо буде ухвалені відповідне рішення? Якими будуть структури влади? Хто буде в них представлений? Як буде? Врешті-решт, ми прекрасно розуміємо, що автономію можна проголосити, але кримські татари залишаються при цьому меншістю населення Кримського півострову. І от виникає питання, як буде відбуватися реальне керування самою структурою влади в ситуації, коли переважну більшість населення будуть складати не кримські татари. Автономія буде національно-територіальною. Як це виглядатиме? Щодо інститутів влади, то ми передбачили два механізми, через які кримські татари зможуть впливати на те, що відбуватиметься в Криму, реально впливати, не номінально. Два механізми. Перше – це є квота, тобто гарантоване представництво у Кримській Раді. Ми говоримо про 34 мандати зі 100, що це є гарантоване представництво кримських татар у Раді Криму. Особливості їхнього обрання буде визначати закон, тобто це може бути і пропорційна система, і мажоритарна система, неважливо. Важливо є те, що в Конституції буде така норма. Це перше. А чому 34? 1/3, на наш погляд, з одного боку, вона дозволяє реально впливати кримським татарам на те, що відбувається в Криму, з одного боку. З іншого боку, вона не порушує той демократичний принцип того, що більшість має визначати, власне, коаліцію, скажімо так. Тобто чисельна більшість в Криму, вона визначатиме і чисельну більшість мандатів у Верховній Раді Криму. А я так правильно розумію, що без згоди оцієї умовної кримсько-татарської фракції не можна буде внести змін до Конституції Автономної Республіки Крим? Так, і голосувати по деяких питаннях, і це все буде виписано вже у подальших нормативно-правових актах. Це є перший механізм. Другий механізм, який ми передбачили, він є набагато більш широким, але таким, що дійсно потребуватиме ще додаткових нормативно-правових актів, практики нормозастосування. Це є те, що Курултай і Меджліс кримськотатарського народу, як представницькі органи корінного народу в Криму, вони будуть взаємодіяти з органами державної влади і місцевого самоврядування в Криму кожного разу, коли буде ухвалюватися рішення, яке зачіпатиме права і законні інтереси кримськотатарського народу. І якщо відповідні представницькі органи кримських татар не нададуть свою згоду на те, щоб те чи інше рішення було ухвалено, коли воно зачіпає наші права і інтереси, то це рішення не буде ухвалено. Оце є два механізми, які ми передбачаємо у цих змінах до Конституції. Давайте послухаємо дзвінок. Виключіть радіо, будь ласка, і кажіть. Алло? Да, вы в эфире, кажите. Да, добрый день. Значит, у меня такой вопрос. Вот когда ваш гость становился гражданином Украины, получал паспорт, значит, вот, то он обещал быть добропорядочным гражданином, то есть обещал выполнять законы Украины. По закону Украины нет такого момента, что национальные какие-то группы могут создавать государство в государстве и параллельные структуры самоуправления. А они, ребята, создали свой меджлис, создали. И вот у меня вопрос, исходя из этого. Этот товарищ, который у вас в гостях, он понимает, что он делает в Украине то же самое, что делали албанцы в Косово? Или это он просто так?
Можно спросить вот тогда у вас, он сейчас ответит, что вас не устраивает ситуация с Косово, которая признана Соединенными Штатами Америки, большей частью стран мира, большей частью стран Европейского Союза. Да, Украина Косово не признает, но государственность Республики Косово после устроенного сербами геноцида в этом крае свершившийся факт. Я вам объясняю. Значит, было Косово, сербская провинция, и там было меньше албанцев процент, чем половина. На территории Косово проживали на момент 1945 года 80% албанского населения. Вы откроете большую советскую... Мне не нужна большая советская энциклопедия, уважаемые слушатели. Я бывал в Косово неоднократно. Большинство населения Косово, 90% составляют этнические албанцы. 10% это сербы, которые прибыли из других регионов Республики Сербия. Конечно, там 100-150 лет назад этнический состав был другим, но мы сейчас говорим с вами о том, какой состав сложился на конец 19-го, начало 20 века. Ответ на вопрос. Он, когда получал паспорт, он обещал, что будет... Этот вопрос я услышал, и сейчас уважаемый гость ответить слушателю. Да, будь ласка, пане Арсен. Да, річ у тім, що насправді або радіослухач неуважно слухав нас, коли ми казали про те, яким саме чином впливатиме кримськотатарський народ на те, що відбуватиметься в Криму, і на інститути влади в Криму. І річ у тім, що ми виписали зміни до закону таким чином, що представницькі органи кримськотатарського народу жодним чином не підміняють собою органи влади в Криму. Що реалізація державної політики в Криму, її порядок та здійснення, вони будуть точно такими, як і в інших регіонах України. Тобто унітарність української держави, її порядок здійснення державної влади, цілісність жодним чином не порушується. Навпаки, як я кажу ще раз, наше право на самовизначення, воно лише посилить територіальну цілісність України і право України на те, щоб вона більш впевнено, більш активно, більш навіть агресивно казала на міжнародній арені про те, що Крим – це Україна. Бо насправді всі кажуть про те, да, ми розуміємо, що Крим – це Україна, але наратив такий, що Крим завжди був руським, і тому, мабуть, ми можемо на це не звертати увагу або заплющити очі. Знайти компроміс, тому що це звичайно російська територія. Так, бо є дві історії. Одна є така, що це є руська земля, і, мабуть, десь вони мали право на те, щоб її забрати, а друга – це є те, що українська держава, згідно міжнародного права, є власником цієї землі, і ця земля є українською, але немає третьої історії, яка насправді є абсолютно проукраїнською. Те, що ця земля, вона не є руською. Руські з'явились там в 17-18 сторіччі, вони потрохи почали там як купці з'являтися і осідати в Криму, але до того моменту це була земля кримських татар, і до сьогодні це є земля кримських татар, в сенсі того, що вони є корінним народом в Криму. Ми переб'ємо ось цей російський наратив наративом кримсько-татарським. До речі, мені дуже подобався цей приклад Косова, тому що, по суті, сербський диктатор Слободан Мілошевич намагався зробити в Косово те, що російські імператори зробили в Криму. Вони ж дійсно спромоглися до того, щоб кримські татари в більшості своїй залишили Крим, які там складали 90% населення, майже 80%, так, скільки, на момент існування 95. Кримського ханства. 95? 95, ну от. І там з'явилася інша національна більшість, російська. Все правильно. Так? А в Косово Слободан Мілошевич намагався вигнати 90% цього населення албанського з своїх домівок. Він це вже фактично вже зробив, бо ці всі люди виявилися в таборах біженців на території Албанії і Македонії, просто тому, що зараз 21 сторіччя, а не 17-18, довелося Мілошевичу після миротворчої операції Північно-Атлантичного Союзу відмовитися від своїх планів. Люди повернулися додому, і так було відновлений етнічний склад населення Косова. Але якщо б ця авантюра вийшла у сербського диктатора, мені здається, що Косово виглядало зараз приблизно як Крим в 18 столітті. Безлюдне поле, є якесь там сербське населення, яке бігає з прапорами і кричить, що Косово – це Сербія. Людей, мешканців немає, але немає і проблеми етнічної, тому що вона вирішена шляхом геноциду. От, по суті, можна сказати чітко, що це ми порівнюємо геноциди часів Російської імперії, геноцид часів Сербії Мілошевича, який, на щастя, не вдався, дякуючи справедливій позиції цивілізованого світу. Дзвінок у нас є? Послухаємо його. Ви в ефірі, кажіть, будь ласка. Говоріть. Добрый день, господа. Здравствуйте. Мне интересный вопрос. Вот вы оба, являясь откровенными антикоммунистами, при этом берете за модель автономии
советскую модель. Нет, А что же вы не возьмете в любом случае. за пример для себя, как в Соединенных Штатах это решается вопрос с национальными автономией коренных народов? Или вам родную вам Турцию, как Турции строится национальная автономия? А я, скажімо, абсолютно не вважаю, що я беру за взірець радянську модель. Я вважаю, що Кримська РСР часів Сталіна, вона абсолютно не взірець автономії. А взірець автономії – це ті права, які були після 45-го року у цивілізованому світі для корінних народів заподіяні. Так, я вам хочу сказати, що насправді ніхто не брав за взірець те, що було за часів Радянського Союзу до депортації. І навпаки, ми від того відійшли, ми взяли найкращі практики сучасні, які є в державах, які закріплені в міжнародному праві. І те, що станом на сьогодні пропонується, це є автономія абсолютно нового типу, яка з одного боку відповідає принципу демократичності, з іншого боку вона відповідає ліберальним цінностям того, що меншість не упосліджена, і вона має реальний вплив на те, що відбувається на її землі. Чому, скажімо, як автономію не сприймається як взірець Об'єднане Королівство Великої Британії і Північної Ірландії, де спрацюють парламенти, які гарантують права мешканцям провінції, де проводяться навіть референдуми про вихід з провінції зі складу Об'єднаного Королівства, які закінчуються поразкою тих, хто хоче виходити. От вам прекрасний приклад автономії. Це є приклад, але в кожному випадку по автономії, в кожній аналогії є певні вади, тому що в кожній країні ситуація відмінна. Звичайно, так. Історично, що склалося станом на сьогодні, так і в Україні. Ми маємо унікальну ситуацію, якої немає ніде такої ідентичної більше, як в Україні. Тому ми, і це було важливо, цей процес ми проводили в діалозі. Тобто, з одного боку був кримсько-татарський народ в особі голови Меджлісу кримсько-татарського народу, представників і активістів з числа кримських татар з одного боку. І з іншого боку ми маємо українську державу, з якою ми сіли, і ми пропрацювали рік, домовляючись про те, як нам це вибудувати так, щоб з одного боку воно відповідало і міжнародному праву, і вбудовувалося національне право України, і з іншого боку, щоб воно відповідало нашим інтересам. І нам це вдалося. Це є абсолютно цивілізований процес, цивілізований діалог, якого не було за комуністів в жодному разі, і немає і досі в Російській Федерації. Ну, тому що, по суті, в Радянському Союзі, в Російській Федерації всі ці національні територіальні автономії – це або декорація, так багато є, або є інші приклади, коли це, по суті, феодальне володіння. Коли є феодал, який має в своєму управлінні цілий суб'єкт федерації, він не обов'язково може бути національним, може бути там населений росіянами. І він його має там як годівницю. І тоді він там повністю на цій території, прекрасний приклад, Кемеровська область, цього Амана Тулеєва. Ну там вже росіяни жили етнічні і живуть. Ну було видно, що він просто цією областю там керує як державою. От, якщо кажуть про державу, так до відставки Тулеєва такою державою в державі була Кемеровська область, де за Тулеєва там 90% населення голосували. Або там є республіки Російського Кавказу, так, це теж такі феодальні годівниці. Або є декорації. От, скажімо, Карелі, Арсени, там не більше, ніж кримських татарів в Криму. Але вони фактично втратили всі реальні національні права. Є така вивіска, що це Республіка Карелія. Карельська мова, уявіть собі, навіть ніколи не була в цій республіці офіційною, там до початку 90-х років. Була фінська мова, але ж завжди вважали, що карели мають власну мову, що це народи з власною культурою і мовою. І перша газета карельською мовою почала видаватися тільки в часи перебудови. Ось вам Карелія в Радянському Союзі і в Росії. Мені здається, чесно кажучи, що те, що ми говоримо з вами в період, в день депортації кримсько-татарського народу, в день пам'яті людей, ваших співвітчизників, ваших близьких, родичів, які постраждали від цієї трагедії. Те, що ми говоримо про ситуацію з автономією, це дуже важлива частина нашого діалогу, тому що дуже легко просто, знаєте, поговорити, висловити співчуття, показати якусь програму там по телевізору і забути до наступного року. А мені завжди здавалося, що реальна відповідь на геноцид – це є правове втілення права народу, який пережив таку трагедію, на власне самовизначення. В тих рамках, яке це самовизначення, звичайно можливо. Ось чому завжди всі
вважають, що реальною відповіддю світового мірового світового товариства на Голокост було створення держави Ізраїль. Тому що теж можна було поставити 10 пам'ятників, відкрити музеї в концентраційних таборах і забути. Ну і так сталося. А держава Ізраїль це приклад того, що людство переосмислило це. І мені дуже б хотілося, щоб ми і наслідки геноциду кримськотатарського народу переосмислили, тому що це відповідальність української держави. Просто тому, що кримськотатари складають меншість в цій державі, меншість навіть в Криму, і відповідальність українського народу як такого. Я хочу подякувати нашому гостю, раднику глави Меджлісу кримськотатарського народу Арсену Жумаділову за те, що він був сьогодні в нашій студії в цей день. Програму для вас провів Віталій Портников. Бажаю всього найкращого, шановні слухачі.